Хмельницькому знову баскетболили. Цього разу до обласного центру з'їхалися спортсмени зі всього краю. Чоловічі та жіночі команди боролися за звання найкращих баскетболістів Хмельниччини. Серед жінок переможці та призери вже відомі – це Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Полонне. А ось чоловіки ще змагаються. Ми вже багато років в цьому чемпіонаті виступаємо, більшість знайомих, але виявилося чимало здібної молоді, я замітив. Хмельницьку і в других містах, і в Кам'янці. От сьогодні команда грала Кам'янця, там десь 80% молодих вже було. Поруч з молоддю у команді Кам'янця-Подільського грає і старше покоління. Для нього роки не завада, а хвороби баскетбол лікує усі інші. Головне – не покидати спорт, а покоління хороше ростуть і, по крайній мірі, будуть грати. Вперше за останніх кілька років у чемпіонаті області змагаються баскетболісти Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. На перемогу, кажуть, не претендують, а ось набути новий досвід – зобов'язані. У нас, як завжди, на перші місця претендують Кам'янець-Подільський, Хмельницький. Також непогана команда зараз міста Шепетівки. Ну, а ми будемо боротися. Ми зробили перерву, ми 3 роки не виступали в цьому чемпіонаті, але хлопці дуже хочу грати в баскетбол, і ми заявилися, і от виступаємо. Якісний баскетбол воліють показати і шепетівчани. До чемпіонату, кажуть гравці, готувалися довго, а тому на боротьбу за нагороди налаштовані рішуче. Довго готувалися до цих змагань, часто тренувалися. Суперники, ну, майже всі суперники рівні, але головним суперником ми вважаємо, звичайно ж, команду Кам'янця-Подільського, які вже котрий рік підряд беруть перше місце в цих змаганнях. Але, думаю, ми готові і покажемо все, на що зможемо. Нагадаємо, серед жіночих команд чемпіонки вже відомі, а ось чоловіки зіграють ще один тур. За підсумками першого лідирує Кам'янець, який, до слова, восени прийматиме 2-е коло змагань. Саме тоді і визначить переможця області. Тетяна Кукуріка, Ігор Плішка, головні новини Хмельниччини.